Доброго дня. Мене звати Рещенка Ольга. Я з міста Миколаїв, Миколаївської області. З повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року було дуже страшно. Маю дві доньки, старшої 17 років, вона дитина з ДЦП. Дитина на інвалідному візку, в мене не ходить. Молодшій дочці зараз 6 років. Цього року йде в перший клас. Від того, як почалась війна, дуже було страшно. Місто постійно обстрілювалося, діткам було дуже страшно. Постійно плакали, боялися. В березні місяці минулого року я виїхала з ними до Молдови. Пробули ми там недовго, в травні повернулися додому минулого року. Дітки постійно хотіли додому. Ми вернулися додому і переїхали до більш спокійного регіону, теж Миколаївська область. Тут ми винаймаємо житло, квартиру. Що ще додати? Старша донька потребує інвалідного візка нового, так як на даний час цей візочок для неї маленький. Молодшу дитинку треба збирати до школи. На роботу ходити можливості я не маю, так як старша донька потребує постійного догляду за нею. Була б дуже вдячна, якби хтось чимось мені допоміг. До побачення.